ігри та розваги з пригощаннями і подарунками для дітей пільгових категорій та родин ВПО організували у селі Протопопівці, що у Приютівській громаді. Це вже не перший захід, який проводить благодійна організація «Шлях до життя для малечі». Цього разу ми привезли дітям дитячі подарунки від сумка самарянина, дитячі речі, взуття, памперси і солодкий стіл. І, як завжди, в нашій акції участвує веселка, аніматори. Свою порцію позитивних емоцій, солодощів та подарунків отримали Віджаль і Самір Котляр. У мене тут слайм, мішка, походу цукерка. Брати-двійнята разом з мамою вимушені були залишити рідний Енергодар. Вже понад півтора року живуть у Протопопівці й ходять до місцевої школи. Та й з задоволенням відвідують подібні заходи. Тут там ми завжди проводимо концерти, солодкий стіл. І ще подарунки нам дають. Ми тут рисуємо, граємо в футбол, танцюємо. Такі заходи допомагають 10-річним хлопчикам інтегруватися в громаду і забути ті жахи, які довелося пережити в окупації, вважає мама близнюків. Заставляли нам паспорта робити, дітворам, щоб ми робили свідчення народження на російському язику, у школу, щоб ми ходили на російському язику. Ми магазини не було, даже що нам купити, бо у нас не коштів нічого не було, а на карточки скуплятися не можна було. Тобто нам там не подобалося. Рідний Енергодар залишили наприкінці серпня 22-го року. Ми переходили мости і замініровано все було і в ракетах. Вони все це бачили. Ми переходили дуже страшно. Я нікому не желаю, щоб цього бачили. 14 годин. Ми добиралися одним путем, потім ми чекали мостом розбитим пішком. Потім до Запоріжжя нас там ще підібрала друга маршрутка. Ми приїхали в Запоріжжя. Із Запоріжжя ми вже добралися до Олександрії. Житло родині надали місцеві. Самотужки привели його до ладу і підвели воду до будинку. Опалення пічне, але родина і цьому радіє, адже не порівняти з окупацією. Нам тут дуже сподобалось, нам допомагають. Дітки в школу пішли, гуманітарну допомогу дають. Так що поки ми знаходимося тут. Підтримують родини ВПО у Приютівській громаді як місцеві благодійні організації, так і міжнародні фонди. З перших днів війни благодійні організації нам допомагали, перш за все, в забезпеченні того необхідного для родин засобів гігієни, продуктів харчування, облаштування помешкання, пошук помешкання. Ну, а зараз, звісно, що більше такого культурного спрямування, об'єднуючого спрямування. Все більше переселенців ухвалюють рішення залишитися жити в Приютівській громаді. На сьогодні в Приютівській громаді проживають 1038 внутрішньопереміщених осіб, які обрали нашу громаду. І з них це майже 400 дітей, 107 дітей шкільного віку. І один із проявів інтеграції вже в нашу громаду – те, що 75% дітей навчаються в наших школах, відвідують садочки. Створена у нас, до речі, нещодавно Рада внутрішньопереміщених осіб при Приютівській селищній раді. Заходи на кшталт акції «Від шляху до життя» проводять у різних населених пунктах, аби подарувати малечі, яка вже занадто побачила негативу у своєму житті, принаймні кілька хвилин радості та відчуття того, що вони важливі для громади й для України.